Добрий день, друзі! Готую домінар до нового сезону. Сьогодні я ставлю акумулятор, накачую колеса, смазую цепку, ну і, в принципі, все. Мотоцикл ісправний у мене. Що стосується акумулятора? У мене не кислотний акумулятор, а отакий ось. Це літій-детонатовий акумулятор. Він має ємність 12 ампер-годин. У нього дуже високий пусковий ток до 400 ампер, тому при запуску мотоцикла немає просадок, він завжди запускається. Також час роботи таких акумуляторів дуже високий, по характеристикам до 20 років, тобто він може пережити і мотоцикл. Подивимося. У мене він працює третій рік, проблем поки ніяких немає. Оцей кабель, що ви бачите, це для того, щоб час від часу треба вирівнювати камірки десь раз у місяць-два. Тому зараз я його поставлю на своє місце і попробуємо завести. Якщо все благополучно, двигаємося далі. Ще по акумуляторам. Можна ставити, це 12 ампер-годин, можна ставити 10 ампер-годин. Вони зараз продаються на Аліекспресі. Я, може, навіть ссилочку оставлю в описі. Вони десь отакого розміру. Тобто він буде маленький, легенький і надійний. Ставимо. Знімаю сідушку одну і другу. Я тут трохи переробив, викинув кріплення свинцевого акумулятора. І цей просто таким чином сюди кладу. Ось так ось. Це поки ховаю як угодно. І сам акумулятор у мене приєднується через такий от штекер. Оце і все. І в мене є масовий проводок. Все, пробуємо завести. Напругу у нас показує 14 вольт. Трошки сів. Він зазвичай десь 14,2. Завівся з першого разу, все добре. Тепер цепку. В колесах тиск нормальний, не буду трогати. Тепер цепку я використовую отакий спрей. А перед цим звичайним дизельним пальним і щіточкою для краски я її мию від бруду. Протираю хорошенько і змащую ось таким спреєм. І наносимо спрей. Все. Мотоцикл готовий. Остаточно потепліє і можна буде вже пробувати виїхати.
Я вам всім бажаю здоров'я і безпечного дня.